14 червня, середа о 19.00. Найпрестижніший ММА-турнір в Україні. 100% адреналіну з легендарними бійцями. Сьомий турнір зі змішаних єдиноборств WWE в Київському палаці спорту. Шоу-програма, VIP-зона та бої за титули чемпіонів світу за участі українців. Купуй квитки на Карабас.ком. 14 червня, середа, 19.00, Київський палац спорту. WWE in UA. Приходь, буде гаряче!